Олексій Арестович, радник керівника Офісу президента України, з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас і одразу хочемо почути. Що хочете почути? Тільки позитив і ваші прогнози стосовно того, то із останніх ви кажете, що я даю 2-3 тижні на припинення активних бойових дій, пане Олексію. Активних? Тобто це спроб кудись там наступати російським військам? При одному з таких наступателів ми зараз з вами послухали, можете уявити, да, що коїться в військах, які наступають на декількох оперативних напрямках, розкинуті на відстанях 500-700 тисяч кілометрів одна від одного, і мають плече постачання в десятки і сотні кілометрів по ворожій території абсолютно. І ми знаємо, що частина підрозділів зі штаб це пооб'єднав, взагалі вже не постачається три понад більше діб. Частина отримує постачання, яка в більш воєнній ситуації знаходиться. Але перспективи у них дуже печальна і туманна, скажімо так. Якщо так далі продовжиться, вони витратять ті сили, нечисленні ресурси, які у них є зараз, на спроби ці безглузді там щось атакувати, захопити. А потім вони стануть в позицію, позиційна боротьба буде і далі. Все наші дружелюбні партизани, сили спеціальних операцій, місцеві фермери. Буду з'їдати їх шматочок за шматочком акуратно, а зелене листя, яке постане повсюду, буде на допомозі. Пане Олексію, ну ми ж бачимо, що фізично вони вже не можуть наступати, тому що наші військові дають їм відсіч. Однак вони підступно застосовують бомбардування та пускають ракети. Ось це саме неприємне з цього, що відбувається наразі. Ну, вони трохи можуть і фізично там на Маріуполі. Маріуполь в небезпеці з цього. Там вуличні бої йдуть. Там в зоні ООС вони щось там намагалися шевелитися, але зараз там пауза. Ну і під Києвом сьогодні вони там намагались кудись просунутися. Ну і зрозуміло просто, чим ці спроби закінчуються для них, тобто втратами. Що стосується там всіх далі речей, про які ви кажете, то можна сказати наступне, що розумієте, стратегічно вони вже поразку тут отримали. Зараз питання, чи перейде вона в оперативну поразку, а далі в тактичну. Цей обвал може статися раніше, ніж нам всім здається. Тому що зміни накопичуються поступово, а потім реалізуються стрибкообразно, скажімо так. Тобто раз щок і в один момент наступили. Російське командування притримується того плану, який більше року готувався. Сміли прориви, наступи і так далі. Просто от не розуміючи, що воно просто не здатне зімпризувати і змінити план наступу прямо зараз. Нема сміливої людини, яка може встати і сказати Путіну, що все йде не так, як ви собі думаєте. Тому що якщо б вони знали справжній стан на полі бою, вони б давно стали набагато більш конструктивнішими на тих самих перемовах. Жодна армія світу не може собі дозволити втратити 40% чи бойового чисельного складу всієї армії під час однієї військової операції. А саме це зараз відбувається з Росією. Пане Олексію, що стосується ймовірної участі білоруської армії у війні, ви особисто, якщо говорити у відсотках, наскільки оцінюєте ймовірність того, що Лукашенко таки ухвалить рішення щодо участі білорусів у цій війні? 15-20. За нашими даними і за даними самої білоруської сторони, яку ми знаємо від опозиції білоруської, наприклад, понад 60% військовослужбовців білоруських не бажають з жодним чином брати участь в конфлікті з Україною. Жодним чином. Звісно, якщо нададуть наказ, вони люди військові, вони перейдуть кордон, частина навіть буде воювати. Але мені здається, що частина, яка буде воювати, навіть отримати військовий досвід не встигне. Якщо ми переймалуємо за 6 років, на російські підрозділи, то що можна казати про білорусів, які при всій повазі до них не мають бойового досвіду. Тому найкраще, що вони можуть. Да, це просто перейти на наш бік, здати збройну техніку. Для нас вони стануть героями і для Європи, і для всього свободного світу, для своїх рідних залишаться живими. Тобто, пане Олексію, чи можете ви погодитися з думкою того ж військового експерта Олега Жданова, який стверджує, що по суті білоруська армія є останнім резервом у військовій колоді Володимира Путіна? Ну, ще є численні ЧВК, яких вони надьоргують, але що таке ЧВК? Це легка піхота. Без озброєння, без техніки, ну, при тому, що втрати у них 1000 осіб військовослужбовців на добу, вбитими та пораненими, ну, скільки проіснують ті ЧВК, навіть якщо їх сюди привезти 15 тисяч. І що вони зможуть зробити? Це ж не іграшки, це ж не війна, всі різки пустиня на машинках там роз'їжджати і так далі. Пане Олексію, дивіться, а оці інформації...
А ці інформаційні вкиди стосовно ймовірного нападу Росії на Польщу. І там вже інформація про те, що нібито у російському посольстві, так, в Польщі, там спалюють документи, як це вони робили за десь за тиждень в нашій країні до вторгнення в Україну. Як ви думаєте, це може бути маніпуляцією з боку Російської Федерації? Вони проводять інформаційні операції, спрямовані проти нас і проти НАТО, і проти країн Європи і світу, щоб вказувати, що от не смієте допомагати Україні, зараз ми як прийдемо. А в мене завжди одне і те саме питання. А ким прийдемо? Хто прийде? Якщо з 10 російських польових армій 3 знищені, а решта 5,5 знаходиться на нашій території вже. І, до речі, про знищення. Пане Олексію, хочеться поговорити про цифри конкретні стосовно втрати зі сторони ворожих військ, в тому числі генералів. Ну, доведено, що 6 генералів вбито. Це... за російськими даними, які просочилися через регіональні медіа. За моїми даними, 9. Тобто 3 ще не оприлюднено, але подивимося. І буде далі. Поки можемо оперувати і 6-ма, 6 також дуже багато, як мені здається. А про що це може свідчити? Тому що, от, пане Олексію, до речі, і писали, і зазначали про те, що навіть така кількість генералів не гинула за тривалий час боку Радянського Союзу у Другій світовій війні. І також, можливо, я помиляюся, ви мене поправите, що генералітет, от якщо говорити про командуючий склад у Сполучених Штатах Америки, не втрачав такої кількості своїх військових очільників за час кампанії в Афганістані. В Афганістані загинув один генерал, у В'єтнамі, якщо мені пам'ять не зраджує, треба подивитися, 3 за всю кампанію за 10 років. Але жодному воєнній кампанії я не пам'ятаю, не можу пригадати, може професійні воєнні історики нагадають, де за 25 діб погибло 6 генералів будь-якої армії, навіть розгромлені. Є гарний вислів військовий, що гибель полка – трагедія, а гибель полковника – розгром. Так щось таке, коли щось таке, як ми маємо кваліфікувати те, коли загинуло 6 генералів? Полковник там полковників безліч, там понад 20 вже загинуло, може 30 командирів полков, бригад і так далі. Пане Олексій, і останнє питання до вас. Я знаю, що його вам дуже часто адресують ваші підписники на сторінці у Фейсбуці, але тим не менш, скажіть, будь ласка, коли Україна, на вашу думку, може відсвяткувати День перемоги? Кінець квітня або на початок травня. Я думаю, що це буде проміжна така перемога, коли ми зрозуміємо, що це ми їх б'ємо і вони ламаються. Пане Олексію, ви ж розумієте, скільки на вашу адресу буде потім повідомлень у кінці квітня, на початку травня? Арестович казав, Арестович обіцяв. Пояснюю. Дивіться, це не може не означати припинення бойових дій, але це всім буде зрозуміло, що Росія вже розгромлена як військова в Україні. Угу. Тобто ще десь може бути чинити вони спротив, але їм кінець. Як військовий потує, їм кінець наприкінці квітня. Угу. Ну те, що Росія кінець не бачить, мабуть, лише той, хто в бункері десь сидить. Ну нічого, ми покажемо, розкажемо, все ще до нього дійде.